У Ріо-де-Жанейро відбулася репетиція карнавалу. Він стартує вже цієї п'ятниці і триватиме 40 днів. У танцювальному дійстві щороку беруть участь десятки шкіл самби. Подивитися на репетицію до самбодрому прийшло чимало глядачів. Кажуть, не можуть дочекатися початку карнавалу. Утім, дехто лишився невдоволеним, бо не всі учасники могли взяти участь у репетиції через брак грошей. Бідніші школи, звісно, тренуються нині у себе в кварталі. Шкода, що їх зараз тут немає, адже це була б гарна можливість для глядачів більше роззнайомитися та вивчити їхні пісні до початку карнавалу.